а саме я інспектор роти номер 5 батальйону номер 1 управління патрульної поліції в місті Києві, департаменту патрульної поліції, лейтенант поліції Шуй Дмитро Володимирович, буду розглядати сьогоднішню справу. Так? Так. Вище 30 метрів від посадкових майданчиків або дорожнього знаку з обох сторін. Угу. Враховуючи те, що 30 метрів – це у нас величина абсолютно конкретна, не абстрактна, це не якась там приблизно і т.д. інше. ДСТУ – це також дуже такий добрий документ. Але він передбачає норми, і іноді ці норми можуть бути порушені самими там, комунальними підприємствами, які встановлюють. Тому наразі не можна вважати там, ці стовпи як якийсь належний доказ. Враховуючи те, що немає у нас, наскільки я зрозумів, немає у нас чітко виміреної відстані, у нас немає підстав вважати, що особа зупинилася ближче 30 метрів, якщо вона взагалі там зупинялася. Тому я вважаю, що в даному випадку ось ці 30 метрів, ну, як виміряні, як то кажуть, на глазок. Я почув. А на глазок це певна така, ну, певне припущення. Так? Може ближче, може не ближче. Тобто у нас має бути чітка, об'єктивна позиція з приводу цих 30 метрів. Є чітке визначення ДСТУ, правильно? ДСТУ відноситься до того, як ставити ці стовпи. Однак, як вони поставлені, особа не має керуватися ДСТУ. Ні, особа має керуватися керуватися правилами дорожнього руху. І відповідно відстань, яка зазначена у правилах дорожнього руху, має бути встановлена також належними способами доказування, так і виміряна належним чином. Оскільки, ще раз повторюсь, ці 30 метрів, ці ДСТУ, стосовно там скількох-то метрів, можуть ближче, далі і т.д. і інше. Ну, всяке. Ну, можуть ближче, далі, там чітко вказано. Наразі дивіться, дані докази, це питання по поясненню. Я не можу вам відповісти відповідно до якої статті ми його можемо прикріпити до наших матеріалів справ. Я додам, його було відібрано вже після того, коли ми зупинили дану особу, тому що почала, як би сказати, покидати місце порушення правил дорожнього руху. Ми ж самі ви бачили, переслідували її з красною маєчкою. Я не бачив нічого. Ну, ви бачили, де вже ми стояли. І так, як у воді я було записано номера, на якому він пересувався автобуса, потім на слідчому маршруті ми до нього і пояснення відібрали. Дивіться, поліцейські докази ми з вами дослідили. Так. Тобто пояснення ми надали. Наразі у нас, як то кажуть, заключна частина. Так, заключна 280 частина. Я стаття. Об'єктивно оцінюю зараз. 280 стаття, згідно якої ви маєте встановити, чи було вчинення правопорушення адміністративне. Адміністративне правопорушення, як в принципі кримінальне правопорушення, має 4 складові. Це так званий склад адміністративного правопорушення. Суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна, об'єктивна сторона. Суб'єкт, я так розумію, ви встановили суб'єкта чи не встановили? Оскільки за відео, ну, у мене виникали сумніви стосовно суб'єкту. Ну, ви встановили суб'єкта чи не встановили? За відео, так, у вас виникають сумніви. У мене виникають сумніви. Я, наскільки пам'ятаю, у вас також виникали сумніви під час підготовки розгляду справи 19 квітня, коли ми переглядали, стосовно суб'єкта адміністративного правопорушення.
Ну чому? Виникали чи не виникали? Я ж... Прошу, ну, хочу, щоб ми розглянули склад і зрозуміли разом. Чи є у нас склад адміністративного правопорушення, чи немає? Ну, відповідно, до, є докази. Можна, я їх зараз належним чином оціню. Доказом являється безперечне свідчення товариша поліції Максимова. Ще я хочу, щоб це пояснення було доказом, і для цього мені потрібно зрозуміти, чи можу я його додати. Та як. Ну, ми все схвачено. Пояснення заяви про питання не буде заподавати? Ні, поки не так. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, не бажає надати пояснення. В чому? Ну, в тому, що відбувалося... Я не бачу ніякого адміністративного порушення, щоб надавати пояснення. Я вас не звинувачую на даний час. Ну, я вам відповіла. Дякую вам. Свідок нам потрібен ще? Так, він знаходиться, а він заважає? Ні, ну, за процедурою свідки після надання свідчень видаляються з кімнати. Вам не потрібен свідок. А пояснення, ми вам пояснення свідок, можете, я не потрібен, ми потрібен до справи. Знову ж порушення процедури. А чому? Ну, пояснення вона надала. Свідок же ж надав пояснення. Ну, усне, письмове до матеріалів справи. Так як в нас немає протоколу, відповідно до статті 258 не складався. Можливо, на даний час це єдиним буде матеріалом справи. Тому я думаю... Просто я ж кажу, потрібно було збирати ж докази до початку розгляду справи. Після початку розгляду справи докази і якісь додаткові дані можуть подавати особа, яка притягається до відповідальності, або її там представник потерпілі. А виходить, що у нас особа, яка розглядає справу, збирає докази. Розумію, в цьому, але ж ми не перейшли до розгляду справи. Ну ми зараз вже ж розглядаємо справу. Ні, а до той момент, між яким було підготовка до розгляду справи і розгляд справи. Ми не перейшли, ми до розгляду справи перейшли безперечно зараз. Так, звичайно, але коли ви зазначили про те, що справа відкладається на певний час та на певне місце. Ось цей час це так, ну, мертва тиша. В цей час нічого не відбувається взагалі. А ніяких процедур, оскільки не передбачено законодавством, в цей час ніяких процедур. А долучення свідків? Докази долучення свідків? Долучити свідка неможливо. Як можна долучити свідка? Ну, як неможливо, якщо не виявити, розумієте чи ні? Ось тому і передбачено особа... 278 статті підготовка до розгляду справи. Там ми ж з вами вивчали. Там є такий гарний пункт про те, що чи потрібна особа яка розглядає справу, вона приймає рішення. Чи потрібно їй час для того, щоб додаткові? Вона ж може взяти час для того, щоб зібрати додаткові дані. Ви зазначили чітко, що вам не потрібно, і додаткові дані не потрібні вам. У вас є відео, і цього достатньо. Так, пані Євгенія. Після цього у нас відбувається збирання доказів у спосіб, не передбачений законодавством. Якщо я повторюся, усі докази, які зібрані із порушенням закону, є недопустимими. Вони не беруться до уваги, не відкладаються в сторону. Так, але є ще один момент, то що підготовку до розгляду справи. Я ж не завершив. А чим ми закінчили? Чим ми завершили? Ми пройшли повністю всі з вами пункти. Так, було задоволено клопотання. І задоволено клопотання при перенесенні.
все. Для розгляду справи. Відкладено справу для відкладено. Процедура була зупинена. Відкладено для розгляду справи. Не для додаткової підготовки. Процедура була не зупинена, а зупинена, як ви висловилися, а не завершена. І після оскарження... Це дивіться, вся процедура. А якби... Ви ж могли після цього подавати до заяви, клопотання? Ми могли, а ви ні. Так? Ну це ж... Ну так, зараз розгляду справи маєте право подавати. Ми могли, наприклад, в цю мертву тишу написати клопотання там. Вибачте, у нас відрядження там до міста Хмельницького, прошу відкласти не на цей, а на іншу дату. Ось, і ми могли надати. У нас є пояснення свідка. Це все ми могли надавати, а ви ні. У вас чітка процедура. Так, ми зазначили про те, що вони завершили на той момент процедуру підготовки до розгляду справи. Ваша позиція зрозуміла. Оскільки це не вказано, ну, в якимось... Вказано, вказано в вами чітко, що вам не потрібні додаткові матеріали. Це вами вказано. Тобто ви, чи ви матеріали. Тоді нас ввели в оману, чи ви наразі нас вводите в оману стосовно доказів? Наразі відбувається розгляд справи, і це пояснення я приймаю як матеріалом справи. Розумієте? Та я розумію, що ви робите. Мені цікаво, чи ви розуміли, що ви робите. Процедура чітка, вона дуже сувора. Процедуру я вам пояснював на місці. Процедура – це найголовніше. До чого ми стрімимось до виконання процедури? Щоб вам стало зрозуміло, ось як все це вам докупи скласти, ось для цього вже стаття 280 є склад адмінправопорушення. Коли ви розкладете все по поличкам, вам стане зрозуміло, оскільки у вас має бути 4 складові. І всі 4 складові мають бути для вас абсолютно беззаперечно доводити подію, факт, особу, ну взагалі, що відбулося правопорушення. Тобто, таким чином, нібито вас там не було, що ви, тобто, третя особа, і ось за сукупністю всіх пояснень, там, відео і те інше, хоча, ну, як я заявляв, вважаю їх недопустимим цим відео, тобто, тільки за тими належними доказами, які у вас є, ви їх вже можете оцінити. Так само я наразі виступаю як особа, яка проводить розгляд справи, так? Яким чином було отримано це відео, я можу не знати, так? Звичайно. Мені надали даний матеріал. І тому ви згідно з законом маєте його встановити, чи він спочатку належним чином. Спочатку ви маєте оцінити його на, за формальними ознаками, тобто для... чи належний та допустимий цей доказ. А вже потім, якщо ви його допускаєте до справи цей доказ, тоді вже розглядати суть фактичні дані. Якщо ви формальні, по формальним не проходить, то по суті його можна не розглядати цей доказ. Так само і пояснення. Якщо воно потрапило тоді не в порушення процедури, то все, що там написано, воно не повинно мати ніякого значення. А тому я ж кажу, склад, суб'єкт, об'єкт, об'єктивна сторона. Всі складові мають бути. Хоча б одна складова відсутня, немає складу. А немає складу, справа підлягає закриттю згідно 247. Згоден з вами. І виноситься постанова про закриття провадження згідно 284. Наразі, маючи на руках такі матеріали, як пояснення інспектора, Пояснення ще пише. Ну, я усне вислухав, я його вже можу зараз розглядати як матеріал. Звичайно. Воно долучиться до постанови, яке буде рішення, дізнаємося згодом. А рапорт не вирішили все ж таки писати? Не стали ризикувати? Ну, рапорт, думаю, не потрібен був нам на сьогодні. А можна мені? Вислухаючи. Як слухаєш? Давайте потім після розгляду справи вискажете свою думку. Я вас рідко вислухаю. Та це не казав, що не помагає, це безцінний опит, досвід. Ну, це для вас було б дуже корисно від мене почути.
Що ми склад розберемо? Давайте склад розберемо. Все дуже просто. Склад правопорушення, схиляючись на докази, які в нас є, об'єктивну сторону і суб'єктивну сторону. Так, давайте окремо, і ми зрозуміємо все. Суб'єкт, ви встановили суб'єкт адміністративного правопорушення? Так, це є водії, які... Ну, в даному випадку, ні, ми ж не взагалі розглядаємо, ми ж не розглядаємо дану справу. Суб'єктом даного правопорушення хто є? У вас є сумніви, нема сумнівів, є чіткі дані стосовно суб'єкту правопорушення, таке інше. Особа встановлена, не встановлена. В КУПАПі цього нема сразу. Хто я знаю, що в КУПАПі немає? Я просто трішки запутався з об'єктом і суб'єктом. Суб'єкт – це особа. Об'єкт – це ті правовідносини, які порушені. Все. Тоді об'єктом даного правопорушення є водій автомобіля. Суб'єкт. Який суб'єктом. Даного правопорушення є водій, який на підставі наших доказів вважається правопорушником, який здійснив зупинку на... в межах зупинки громадського транспорту, чим порушив правила дорожнього руху. Об'єктом даного правопорушення є маршрутні транспортні засоби, яким водій... Порушення правил дорожнього руху, виходить, суб'єктом даного правопорушення. Грубо кажучи, так. Грубо кажучи, стаття, за статтєю 122, частина 3. Суб'єктивну сторону адміністративного правопорушення. Це вина, мотив. Дякую за підсказку. Мотив я не вбачаю, але дивіться. Хоча б вину. Нам достатньо вину встановити. В даному правопорушенні... Дві форми вини. Вмісно або страдав в даних проведеннях. Або з власної необережності, так? Так. Я вважаю, що в даній ситуації була вина з власної необережності, так як, ні, навіть вмісно, так як водій, який має посвідчення водія. Умисно, так як водій має посвідчення водія, тобі ж він зобов'язаний знати право дорожнього руху, знати про те, що зупинка йому дозволена у визначених місцях, або ж в місцях, де це не заборонено правилами дорожнього руху. Що він проігнорував та здійснив дане правопорушення? Так? Трошки вийшов. Незрозуміло, мабуть, що така вина. Вина – це відношення особи до того, що нібито неї вчинено. Тобто особа знала, передбачала та хотіла настання наслідків, якщо ви кажете про умисл. Так. Ну так, а як розсуждати це? Я розсуждаю це так. Особа, я вам тільки що розповів, як я це розсуждаю. Зрозуміло. Оскільки особа, яка має посвідчення водія, керує транспортним засобом, знає правила дорожнього руху, умисно здійснила цю зупинку. Ну і це сам найцікавіше об'єктивна сторона. Об'єктивна сторона. Була сповнена об'єктивну сторону. Чи може ви мені це раз підскажете? Об'єктивна сторона в даному випадку має встановлюватися вами таким чином. По доказам тим, що ви надали, ви маєте встановити, яка подія по суті відбулася і чим доводиться, що саме ця подія відповідає тим нормам закону і порушує ті норми закону, на які ви посилаєтесь. І ось найголовніше в даному випадку, оскільки суб'єктом ми вже розглянули, найголовніше це буде посилання на ті самі 30 метрів, які зазначено у нас у пункті 15.9.е. Це має бути об'єктивно встановлено, не припущенням, не посиланнями на якісь, тобто дивіться, у нас певні способи доказування, тобто відстань
може вимірюватися лише чим? Метрами, сантиметрами, міліметрами, однак не стовбами. Ніяк не може вістин стовбами вимірюватися. Вона не стовбами, вона відноситься в відносності до стовбів. Та відстань у нас не може вимірюватися відносністями. Це знову ж таки припущення, з яким ми з вами з'ясували. Може бути так, а може бути не так. Я з вами а метри, вони ну, сухі і грубі докази, метри. Рулеткою виміряли, ну, все. Ви розумієте, що в даний момент не було можливості виміряти ці метри, так як водій вчинив наступне правопорушення і поїхав з місця скоєння цього правопорушення. Це ж, цього я не знаю, я не бачу. І про це я не можу нічого зазначати. Я вам зазначаю лише те, що відстань може вимірюватися лише метри. Це відноситься до об'єктивної сторони. Або ж безпосередньо на зупинці. Ті вже ніякий ні метр, ні сантиметр не потрібен, правильно? Якщо безпосередньо на зупинці громадського транспорту стоїть. Але для того, у нас, як зазначено, на зупинці, на посадковому майданчику. Або не ближче 30 метрів. От якщо безпосередньо на майданчику, навіщо тоді замірювати відстань, скажіть? Безпосередньо, якщо на майданчику, то майданчик тоді має бути позначений належним зупиночною. Саме. І ще відповідною розміткою. Отож. Однак в даному конкретному випадку інспектор зазначає про те, що особа зупинилася ближче 30 метрів. Тобто ми ж не розглядаємо різні варіанти. Ми ж на чітке звинувачення реагуємо. Правильно? Ближче 30 метрів зазначено вам. Пункт правил ПДД також зазначено 15.9е. Ми не бачимо тих 30 метрів. Ну, суто теоретично, може бути, наприклад, 29 і 31. І виходить так, що тут нібито правопорушення є, а тут немає. А виміряти на глаз чи стовбами, ось різниця в 1-2 метри, це вже якось не дуже об'єктивно виглядає. Я вам пояснюю, якби це було за два свідок, три автомобілі. Ви ж не можете пояснювати. Також я був інспектором, я також маю... Не порушуйте процедуру. Я не порушую. Тобто до чого я вам все це веду? Враховуючи те, що справа містить. Угу. Ні, не так. Справа не містить об'єктивних даних, які свідчать про вчинення конкретною особою адміністративного правопорушення. Неможливо встановити склад адміністративного правопорушення. Єдине вірне рішення – це пункт 1 частини 1 статті 247. Закриття провадження у справі у зв'язку з відсутністю подій та складу адміністративного правопорушення. Згідно 284 статті КУПАП у нас виноситься постанова про закриття провадження у справі. Так, я розумію. Але маючи матеріали, як посадові докази наші, посадова особа, яка розглядає справу про адміністративне правопорушення, вважаю, що дана зупинка була здійснена, не вважаю, схиляючись на матеріали справи, вважаю відеоматеріал, який відноситься до матеріалу справи, застосовувати, на якому чітко вказано, де стоїть автомобіль, з яких обставин. Зараз отримуємо письмове пояснення від інспектора. Після чого будемо виносити постанову. Ви вже вирішили, як постанову будете виносити? Чи будете ще перерву брати? Для винесення рішення? Це не суперечить процедурі? Ну, ви ж можете завершити справу і взяти час на винесення постанови відповідної. Угу. Вам вже не потрібно її виносити прямо моментально.
від вас не поступає більше ніяких заявок. Ми пояснення надали і наше бачення справи також зазначили. Вирішення даної справи.